Виїзний семінар голів постійно діючих комісій Сумської обласної ради та лідерів депутатських фракцій проходить у Кролевецькому районі. Головна мета – забезпечення ефективної діяльності органів місцевого самоврядування в умовах децентралізації влади. Тому до участі у виїзному засіданні запрошені депутати Кролевецької міської та районної ради і голови сільських рад. Програма починається у Глухові з огляду пам'ятника Тарасу Шевченку. Він відновлений завдяки зусиллям депутатів обласної ради. Далі обласні посадовці зупиняються в селі Тулеголове. Тут зібралися місцеві жителі, аби вшанувати пам'ять воїна Другої світової війни Олексія Івановича Попкова, що загинув у бою під час визволення села. Він із Російської Федерації, родом з Оренбургської області, але знайшлася його племінниця, яка проживає в Києві. І от за її допомогою, районної ради, депутатського корпусу, був він перезахоронений, його прах, і поставлений пам'ятник. Ну, дійсно, приємна подія, тому що ми не повинні забувати тих, хто дійсно здобув для нас перемогу в Другій світовій війні, дав можливість нам жити, нашим батькам. Дає можливість жити нашим дітям і онукам, і по великому рахунку це ті святі речі, про які ми не повинні забувати. Після покладання квітів до пам'ятника Олексія Попкова робоча група вирушає до Кролевецької райдержадміністрації. Депутатів запрошують оглянути виставку товарів і робіт підприємств Кролевеччини. Це продукція колишнього арматурного заводу, підприємства «Якста», що займається виготовленням сантехнічної арматури, а також творчі роботи вихованців Кролевецького будинку дітей та юнацтва. Саме навчання в залі засідань розпочинають із відзначення кращих кролевчан. Так, грамотою Сумської обласної ради за вагомий вклад в розвиток Кролевеччини нагороджено директора Кролевецького лісомисливського господарства Олександра Посошенка. Нелі Судак, начальник фінансового управління Кролевецької райдержадміністрації, отримує грамоту Сумської ОДА. А директор художнього музею ткацтва Галина Ніжнік, зусиллями якої на Кролевеччині завдячують створенню цього музею, відзнаку за заслуги перед Сумщиною. Далі в порядку денному – обговорення основних проблем та перспектив розвитку Кролевеччини. Я думаю, що ті питання, які виникають сьогодні перед владою району, вони є в багатьох районах. Це і незабезпеченість по заробітній платі в галузі медицини, певна незабезпеченість в галузі освіти, незавершеність реформи децентралізації та адміністративно-територіальної реформи. Все це накладає певний відбиток на ті рішення і ті питання, які сьогодні постають перед владою. Ми працюємо в першу чергу над необхідністю забезпечення заробітною платою працівників в медичній галузі. Сьогодні район вже виділив близько 4 мільйонів гривень на заробітну плату працівникам Кролевецької центральної районної лікарні. Зараз на сесії буде розглядатися питання, де ще 905 тисяч буде виноситься питання. І дуже сподіваюся, що депутати підтримують, тому що я вважаю, що збереження медичної галузі, збереження лікарні є одним з пріоритетів в роботі влади. Основний напрям для вирішення проблем Кролевеччини обласні посадовці вбачають у більш тісній співпраці району та області, а також у впровадженні на Кролевеччині більш ефективної системи адміністративно-територіального управління. Нам треба сьогодні оптимізувати свою роботу, треба об'єднуватися, треба розуміти, що без об'єднання ми втратимо сьогодні і медичні заклади, і освітні заклади. Потім будемо кусати руки, а що ніхто нам не сказав. От сьогодні я задав питання, хто з вас не хоче, щоб робила больниця центральна? Ніхто ж не підняв руку, що я не хочу. Тому треба разом утримувати їх. Сьогодні нас заганяють в таке положення, що якщо ми не об'єднаємося, ми втратимо багато об'єктів соціальних. В чому заганяють? В тому, що сьогодні субвенція з державного бюджету уменшилась проти того року. Це виборний рік на 10%. На той рік вона ще уменшиться. Де шукати резерви? На містах. Тому ми заострили сьогодні увагу і на резерви. Резерви є сьогодні, в основному можна знайти тільки в сільському господарстві, використанні земель і сільхозпризначення, і не сільхозпризначення. Ми бачимо, що на сьогоднішній день не вистачає десь фінансового ресурсу, десь політичної волі. Про це говорили сьогодні і керівники Кролевецького району, і депутати обласної ради. Але сьогодні були всі єдині в тому, що тільки спільними зусиллями, тільки відчуваючи тут безпосередньо на землі Кролевеччини і спілкуючись із представниками територіальних громад, із депутатами місцевих рад, ми можемо зрозуміти, які є потреби, в чому
цьому дійсно має бути допомога. Депутати бачать, розуміють, де є слабкі місця і знов-таки горді за те, що є певні досягнення і дійсно місцеве самоврядування в умовах децентралізації має свою значну роль і працює на благо територіальної громади. Депутати обласної ради, які закріплені за Кролевецьким районом, які опікуються питаннями Кролевецького району, вони надзвичайно активні в цьому сенсі, і ми хотіли б, щоб інші депутати, маючи певний позитивний приклад і досвід, також змогли подивитися на питання взаємодії саме обласних депутатів з депутатами місцевих рад, з тими досягненнями, які вже безпосередньо в районі мають місце. Аби показати можливості та потенціал району, для обласних депутатів організували короткі екскурсії на підприємствах Кролевеччини. Я зрівнюю наше місто з золотою куркою, яка несе ці золоті яйця не тільки сюди, так, вона приносить їх в область, бюджет, і приносить бюджет України. Але для того, щоб ця золота курка несла золоті яйця, нам повинні ми його підтримувати. Тому що якщо ми не будемо підтримувати, то завтра яйця стануть срібними, а потім взагалі їх не буде. В чому заключається підтримка? Підтримка заключається в тому, щоб ото те, що ми віддаємо, хоч чуть-чуть віддавати нам. Не все залишати в області. Це чиста правда. І за що цього ми будемо ще, буде курка не одне яйце нести, а буде три яйця нести. В оглядовій програмі державне підприємство «Кролевецьке лісомисливське господарство». Зокрема, його цехи, де виробляється паркетна дошка та інші вироби з деревини, у тому числі й на експорт. Комбінат хлібопродуктів, основний вид діяльності якого – виробництво сортового пшеничного борошна, висівок, приймання, сушіння, очищення, зберігання та відвантаження зернових, зернобобових і олійних культур. В райцентрі функціонує свій асфальтний завод і текстильна фабрика «Ярослав», де працює понад 120 осіб. А фірмові магазини підприємство має навіть у столиці. На Кролевецькому комбікормовому заводі закупили 200 вагонів для відправки своєї продукції в усі куточки світу. За словами очільника міста, робітники заводу працюють цілодобово в три зміни та отримують гідну заробітну плату. Коли я прийшов, це було там 12 чи 15 підприємств по доходам, яке приносить наше місто. Зараз це перше на сьогоднішній день, це перше підприємство, яке має першим платником податку. Так? Ми також побули на тему такому підприємстві, як Ярослав. Так? Ви замітили, що там працює основна частина жінок. Це була дуже велика проблема в нашому місті, дуже велика. Але вона вирішилася, і зараз у нас нема проблем. До речі, Ярослав – це шосте, займає сьоме місце по платникам податків. І ви бачили те виробництво, ту продукцію, яку вони роблять. Я думаю, те, що ми сьогодні ось тут побачили, воно багато про що говорить. А саме головне, мені приємно, що на моїй рідній Кролевеччині ми всі впевнились, що Кролевеччина має відносно, а можливо навіть і прямо можна сказати, потенціал. Перш за все, ми побачили цілий ряд підприємств, які не тільки стали на ноги, відроджуються, які працюють. І ще один заклад візитівка району – музей кролевецького ткацтва. Духовна і матеріальна скарбниця багатовікових традицій Кролевеччини, що зібрала у своїх стінах історію кролевецького тканого рушника від давнини до сьогодення. Потихеньку, поступово Кролевеччина відроджується, я певен, як відроджується наша Україна. І я вдячним колегам-депутатам, я вдячний обласній раді за таку організацію поїздки. І такі виїзні форми, вони самі вдячні, самі продуктивні, на мій погляд, тому що ти ад окулюс, як медики кажуть, на власне око, бачиш, ти торкаєшся цього, ти дотичний до цього, і тут уже не може бути або сумніву, або ти реально, коли обговорюють якісь речі, чи субвенції, чи допомоги, чи вирішення питання фінансування, ти вже можеш сказати, я був, чи я була, я бачив, я це знаю. Славиться район і професіоналами ковальського ремесла. Кролевецька майстерня художнього ковальства виготовляє речі побутового призначення – ковані паркани, ворота, грати на вікна, лавки та мангали. Крім цього, місцеві ковалі виготовили вказівний знак на унікальну місцеву природну пам'ятку – яблуню-колонію, ворота для музею художнього ткацтва та міського стадіону і пам'ятник втраченого часу. Сьогодні майстри працюють над пам'ятником героям АТО. Виготовлений він частково з застосуванням справжніх, скажімо, осколків, вивезених чи привезених із зони АТО. Ми займаємося зараз волонтерською діяльністю, періодично їздимо в зону
Ну і як кожен раз я привозив оттуда щось для виготовлення цього пам'ятника. Ідея була зробити щось нестандартне. Задіяно тут було як мінімум 10 чоловік. Це і тут ми і привлікали і художників, і навіть комп'ютерну графіку. І, кожен потрошку вложив свою долю роботи в виготовлення цього пам'ятника. Пам'ятник буде встановлено в центрі міста, де в подальшому заплановано створення скверу пам'яті героїв АТО. У підсумку депутати-учасники виїзного засідання дали високу оцінку побаченим досягненням у роботі усього Кролевецького району. Попри численні проблеми, які не завжди можна вирішити на місцевому рівні, громада Кролевеччини розуміє – розвиток їх території у їх власних руках.